Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз будемо говорити про зброю, про озброєння, про наші спроможності відбивати атаки. От 41 з 42 шахедів на одеському напрямку. Це серйозний показник насправді. З нами зараз на зв'язку військовий експерт Антон Міхненко. Пане Антоне, вітаю в ефірі. Слава Україні! Вітаю вас, Павло. Героям слава. 41 з 42 – це серйозний дуже показник. Чи означає це для нас, що ми можемо припускати, що якісь свіжі системи протиповітряної оборони стали на чергування в південній зоні? Насправді так воно і є, я так думаю, тому що нещодавно ви знаєте, що президент України Володимир Зеленський заявляв, що є потреба в посиленні південного напрямку, і влада вчиняє всі необхідні кроки для того, щоб посилити цей напрямок. І той показник, що достатньо велику кількість, значну, ну це майже там 99,9% повітряних цілей ворожих було збито в південному напрямку, це якраз свідчення про те, що в принципі в тому регіоні зараз є така посилена система протиповітряної оборони. До того ж можна додати, що зовсім нещодавно ми знаємо і Су-24 російський був збитий, і росіяни сказали якоюсь там невідомою зброєю, якої до цього не було в Україні на цьому напрямку. Тому, в принципі, ми можемо в загальному сказати, що так, дійсно, в той регіон вже зараз трішечки посилений. І посилений так, що дозволяє, в принципі, забезпечувати безпеку в цьому регіоні. Але, на жаль, трапляються випадки, російські ракети, російські безпілотники досягають своєї цілі, і, на жаль, досягають, в тому числі, інфраструктурних об'єктів України. На жаль, так відбувається. Власне, деякі німецькі експерти пишуть, що друга батарея Patriot, яку ще у кінці жовтня Німеччина пообіцяла Україні, далі, значить, була історія, що, значить, упакували навчальний процес для українських операторів цієї системи у 6-7 тижнів, і от деякі німецькі експерти пишуть, що ця батарея може бути вже в Україні, хоча офіційно повідомляється, що до кінця року буде поставлена. В який момент до кінця року, це припущення ще одне, ця інформація, ще одна така цеглинка в наше розуміння того, що, можливо, і Patriot теж уже боронить наші південні кордони. Насамси від Норвегії, це просто з бойового чергування зняті дві системи, які теж поставлені до України. І загалом, наскільки виросла за 23-й рік наша система протиповітряної і протиракетної оборони? Насправді дуже потужно виросла. Я так скажу, я цілком згоден з позицією багатьох експертів, що на сьогоднішній момент в світі немає жодної країни, яка б володіла таким потужним арсеналом широкого озброєння засобів протиповітряної оборони. Тому ми бачимо там, що у нас є і Патріоти, і Арісте, і Сампті, і удосканений Хок, і багато і Насамс, і багато інших систем протиповітряної оборони. Так, деякі найбільш сучасні, деякі є застарілими, але тим не менш ця система протиповітряної оборони, яка зараз повибудована в Україні, вона достатньо така потужна, тобто вона серйозна. Тут не слід цього виключати, це на цьому слід наголошувати і розуміти. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що немає такої системи, яка повністю може закрити всю територію України цілковито, щоб жодна ціль там не пролетіла. У нас територія України достатньо велика, нагадаю, і тому поки що ми діємо на тому в тому ключі, що прикриваємо найбільш ключові, найбільш важливі об'єкти. Київ, Київська область, Львів, Харків, Одещина. Оці це важливі. Дніпропетровщина, це саме такі важливі регіони, де намагаються створювати потужну систему протиповітряної оборони, щоб не допустити проходу ні крилатих ракет, ні якогось іншого повітряного озброєння, яке Російська Федерація використовує проти нас. Але знову ж таки, так, дійсно, головний ключовий виклик для всіх нас, я маю на увазі Збройні Сили України, це інтегрувати ці всі системи, вони різношерстні, скажімо так, тому що є ще й радянські зразки, ті самі С-125, С-300, БУК, і інтегрувати в єдину спільну систему, щоб вона спільно функціонувала з тими західними зразками, які нам були надані партнерами. Тому, в принципі, так, система вибудована, зараз вона працює, той фактор, що показник знищення повітряних цілей достатньо високий,
Це свідчення про те, що ми, в принципі, непогано збудували зараз систему протиповітряної оборони. Ще один такий цікавий елемент цього 2023 року – це поява у публічному полі. Я так розумію, що спочатку це все обраховувалось, якось там прикидалося, притулялося одне до одного, хоча б на рівні креслень, але поява цього комплексу, точніше, цілих трьох різних типів комплексів, які загалом назвали «Франкенсем», в тому числі з можливістю адаптації до радянських ще, і ті, що є в Україні, пускових установок БУК, якихось, наприклад, американських чи інших там західних ракет. От ця історія, це перспективно, чи це від, що називається, від безвиході? Бо якщо ми не виробляємо ракети до БУКа, якщо всі їх відстріляти, то це просто стоятиме мертвими залізяками. Ні, насправді це дуже якісний і класний хід вперед, я б сказав так, тому що, наскільки мені відомо, і в принципі це і в засобах масової інформації теж поширювалось, стосовно модернізації комплексу БУК і використання там ракет Сі-Спероу американського виробництва. Цих ракет достатньо і дуже багато їх і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Якщо ми будемо використовувати ці ракети для інтеграції в комплексі БУК, це означає, що в нас з'явиться достатньо великий потенціал для збиття повітряних цілей. Це дуже важливо. І використання взагалі цієї платформи ще радянського зразка, яка в нас залишається в Україні і в достатньо чисельній кількості, це теж непоганий момент. Інтеграція туди західних зразків озброєння, вона посилить, лише посилить наші можливості. Ми маємо розуміти, що ми протистоїмо противнику, в якого великий арсенал озброєння, який може стріляти на велику відстань. І тому, чим більше в нас є не лише наявність таких носіїв, платформ для засобів протиповітряної оборони, а саме ракет для цих платформ, це дуже важливий момент. І використання всіх наявних платформ для використання ракет західного і українського там виробництва і радянського виробництва, це дуже важливий чинник, який сприятиме посиленню системи протиповітряної оборони. Тепер ще одна важлива штука про 40... Ні, це вже про Київ. Значить, 10 балістичних ракет одночасно. Вже було повідомлено, що це модифікована ракета від комплексу С-400, тобто більшої дальності. Але, наскільки я розумію, сама по собі структура цієї ракети, і в Російській Федерації були проблеми з тим, щоб зробити її надто високоточною, просто взагалі точною. Да, проти повітряних цілей воно працює, проти міської забудови воно працює з великими відхиленнями. Да, що нам треба розуміти про цей факт? 10 з 10. Насправді, тут кілька можна зробити висновків. Перше, Петріот працює, і працює непогано. Він доводить свою ефективність, навіть в таких складних умовах. А саме протидіє таким швидкісним цілям, бо ракета ЕС-300, ЕС-400, вона достатньо швидкісна, тому що вона призначалася для знищення саме повітряних цілей. І тому вона має бути великої швидкості, що повітряну ціль можна легко досягнути і збити. Другий момент. Система протиповітряної оборони Києва теж продемонструвала, що вона, в принципі, потужна і може забезпечити прикриття такого важливого об'єкту, скажімо так, як столиці країни. Це дуже важливий чинник, тому що в столиці знаходиться і переважна частина, і не переважна, а велика частина населення. Є велика кількість різноманітних підприємств, в тому числі і оборонних підприємств. Тому прикриття цього об'єкту і те, що Петріот задовольняє, мовно кажучи, наші потреби в захисті повітряного простору, це дуже важливий чинник для допомоги нам. Тому загалом це дуже непогано для нас, що Петріот так якісно працює. Момент єдиний, ми маємо теж врахувати, і це ми побачили після цієї атаки, що є певні, скажімо, наслідки, тому що система Петріот, вона збиває повітряні цілі, і зараз ми кажемо, що збиття цієї ракет відбувалося, якщо так просто побачити, на несхідній траєкторії, тобто коли вже ракета заходила вниз на нанесення удару по території Києва. І ми бачимо, що уламки цих ракет і російських ракет, зокрема, падають на територію Києва, ми бачимо ці наслідки. Тому ми маємо теж рахувати, що система працює, вона якісно працює, збиває, але, знову ж таки, ворог потужний, він використовує ці ракети, які не мають точності в нанесенні ударів, і він намагається виснажити нашу систему протиповітряної оборони, і все ж таки десь щось трапляється, десь щось падає, і ми маємо такі наслідки, на жаль, і вчора ви бачили прекрасно, не більше 50 людей постраждали від цих ударів російським озброєнням.
Тепер давайте про потенційне виробництво на території України та ще й в координації з західними компаніями. Президент Зеленський під час свого візиту до Сполучених Штатів зустрічався з керівниками різних оборонних корпорацій. Там понад десяток відомих компаній, їхні представники були присутніми. І була ідея, висловлена від української сторони, що давайте створимо в Україні оборонний хаб, тому що тут є, в принципі, науково-технічна база, є освічене населення, тобто люди, які зможуть з цим працювати, є досвід використання абсолютно різних систем, і відповідно цей досвід можна, імплементувати в те, щоб покращувати, розробляти, модернізувати і вдосконалювати навіть те, що випускається на заході. А от під час війни це реалістично? Достатньо актуальне питання. Насправді, під час війни це дискусійне питання, скажімо так. З одного боку, ми прекрасно розуміємо, якщо у нас буде коліно постачання озброєнь довге, якщо ми будемо отримувати озброєння від наших партнерів Східної Європи, чи Західної, чи Центральної Європи, це одна ситуація. А інша ситуація, коли ми можемо отримувати зброю безпосередньо з території України. І це достатньо швидше буде. І це буде дешевше, ніж, скажімо так, витрачати кошти на транспортування і таке інше. Тому, безумовно, з одного боку, наявність в Україні певного хабу, це не просто означає, що це одне підприємство в одній точці. Це означає, що це буде безліч підприємств на різних локаціях. Створення такого хабу в Україні – це актуальне питання. Воно дозволить, по-перше, розвинути нашу власну оборонно-промислові потужності і мінімізувати залежність від наших партнерів. Ми знаємо, яка ситуація в Сполучених Штатах, яка може бути ситуація в Європейському Союзі і в країнах Європейського Союзу стосовно допомоги Україні. І тому, скажімо, формувати ту систему того оборонно-промислового комплексу, який би мінімально або, краще продовжити, що мінімально залежав від наших партнерів, це було б непогано. Тому створення хабу – це актуальний момент. Створення безпосередньо його, знову ж таки повторюсь, це не означає, що це буде одне підприємство, скажімо, там в Тернополі чи в Хмельницькому. Маємо розуміти, це буде мережа різноманітних підприємств, кожна з яких може виконувати ту чи іншу задачу. І тому потрібно цю створювати систему таким чином, щоб навіть нанесення тих вогневих ударів, які Російська Федерація все одно буде намагатися робити по об'єктах по території України, в тому числі по об'єктах оборонно-промислового комплексу, наносила мінімальний урон нашим оборонно-промисловості. Тобто створити таку систему ОПК, яка була б максимально стійкою до таких випадків. І це реально можна зробити. У нас є, в принципі, ви знаєте, і Карпати. В Карпатах теж можна розбудувати різноманітні інфраструктурні об'єкти, і в тому числі в горах, наприклад. Є інші місцевості, де теж можна спробувати створити ті чи інші підприємства ОПК, які би виконували ту чи іншу функцію в системі, в загальній системі ОПК. І тут головна координація. Координація державна, координація в рамках асоціації оборонних підприємств приватних. І тому тут такий момент важливий дуже. Дуже важливий стосовно того, щоб розбудовувати в нас ОПК потужне, яке було максимально незалежним, скажімо так. Незалежним від темпів постачання і темпів виробництва там за кордоном. Під час цього візиту до Сполучених Штатів у розмовах з військовими, принаймні медіа західні про це пишуть, що були пропозиції Україні на 24-й рік стати в глуху оборону, окопатися, а вже умовно на 25-й готуватися до якихось масштабних контрнаступів. Окремо прозвучала ідея, або треба щось нестандартне вигадати. Я не думаю, що це взаємовиключні пропозиції. Можливо, вони якраз можуть бути об'єднані. Щось нестандартне вигадати і значно послабити Росію у її виробництві зброї, військового обладнання, а також логістиці і таке інше. От те, що вже яскраво лунає, що контрнаступ згодом, зараз треба оборонятися. Як ви оцінюєте подібні ідеї? Це достатньо дискусійне питання. Ми маємо теж розуміти, що ситуація на фронті складна. Вона складна за кількома чинниками. З одного боку, ми прекрасно розуміємо, що ми маємо значну залежність від наших партнерів постачання озброєння, її ритмічності і від її чисельності. І тому ми маємо максимально ефективно використовувати те озброєння, яке у нас є, і те озброєння, яке там хоч трішечки, але надходить.
З іншого боку, ми бачимо, що Російська Федерація теж нарощує власний потенціал. Ми знаємо, бюджет Російської Федерації збільшений кілька разів, він досяг історичного максимуму на кілька років наперед. Росія намагається розбудовувати свій потужний ОПК таким чином, щоб навіть мінімально залежати від зовнішніх чинників. І тому, чим більше ми даємо можливості Російській Федерації на відновлювання, відновлення персоналу, відновлення ОПК, розбудову там виробництва танків, засобів ППО, ракетного озброєння, тим складніше нам буде проводити далі наступальні операції. Тобто ми створюємо умови для цього хижака, щоб він надалі більш агресивно і мав спроможності проводити свої військові праці проти України. Тому, з одного боку, я прекрасно розумію, що нам важко, з іншого боку, прекрасно розумію, що і ворог, чим далі, тим він буде потужніше намагатися становитися. І тому це дискусійне питання стосовно того, чи заходити нам в глуху оборону і очікувати там 24-25 років. Але, знову ж таки, наголошу, от той меседж стосовно нанесення, ну, там в статті, зокрема, New York Times було сказано про нанесення, скажімо так, асиметричних ударів по території Російської Федерації з використання, скажімо, там дронів чи іншого озброєння, проведення диверсійних заходів по підприємствам ОПК і по іншим інфраструктурним об'єктам Російської Федерації. Це, звичайно, допоможе відтягнути нарощування потенціалу, нарощування можливості Російської Федерації. Тому, безперечно, зараз актуальним питанням є, як на моє переконання, стримати той натиск, який зараз перебуває, намагатися накопичувати сили і все ж таки проводити контрнаступальні операції і знову ж таки проводити атакуючі дії на територію Російської Федерації до використання безпілотних літальних апаратів диверсійних груп для того, щоб мінімізувати їхні можливості, їхній потенціал. Ну, так приблизно воно і працює. Тобто фактор часу, він, може потенційно там певну частину українських життів зберегти, але пам'ятаємо, що 9 місяців, коли перебували території там півдня України під окупацією, там, власне, окупанти закопалися, залилися бетоном, побудували оці всі лінії Суровікіна, мінні загородження неймовірної щільності, і от саме це якраз і дозволило їм утримати дуже багато позицій. Тобто час грає, може зіграти частково на нашу користь, а може і на користь нашому ворогу. Абсолютно вірно. Цілком з вами згоден. Добре. Ну і якщо говорити про підсумок цього року, це вже останнє моє питання, у нас хвилинка лишається. Шановний пане Антоне, скажіть, будь ласка, от я прочитав кілька, ну, може, тиждень тому допис Дмитра Яроша, який сказав, що слухайте, давайте не посипати голову попелом. Україна за 23-й рік досягла достатньо багато чого. Перше, там, Чорноморський флот, друге, все ж таки, звільнені певні території, третє, не втрачені території, четверте, ну, величезна кількість російського війська перемолота. От загальний підсумок військовий цього року, 23-го року для вас. Чого ви, склянка наполовину порожня чи наполовину повна? Чого ви бачите більше? Ну, ви знаєте, якщо просто стратегічно розмірковувати, то я тут з Ярошем цілком згоден буду, тому що так, дійсно, ми не втратили території, так, дійсно, Чорноморський флот на сьогоднішній момент не може проводити таких активних бойових операцій, і дуже велика, так, дійсно, ми звільнили левову частину території, яка була свого часу ще захоплена Російською Федерацією, тому, в принципі, стратегічно, якщо розмірковувати, то так, досягнень було більше, тобто більше було хорошого, ніж поганого. Якщо додати, скажімо так, трішечки дьогтю в цю бочку з медом, то, в принципі, ми розуміємо, що багато було очікувань для проведення наступальних операцій, для нашого контрнаступу, але є багато чинників, які не сприяли тому, щоб це відбулося насправді. І час, і постачання озброєння достатньо своєчасним. Тим не менш, очікування у нас були більші. Але слід все ж таки зважувати реальність, бачити, як воно все відбувається, і оцінювати адекватно те, що ми маємо на сьогодні. Ще з позитиву я хотів би додати, що безумовно ми маємо ще додати те, що оборонно-промисловий комплекс в Україні розвивається. Якщо ті підприємства ОПК і державного, і приватного сегменту, які ще, скажімо, в проміжку 2014 до 2022 років, вони ще так існували, більш-менш підтримувались, і те, що постачали для Збройних сил України, то на сьогоднішній момент левова частка підприємства ОПК задіяні,
саме в процес створення озброєння військової техніки для наших Збройних сил України. І він нарощує свої можливості. Безумовно, то потрібна допомога держави. Ми бачимо, що держава організує різноманітні форуми, в тому числі як в Україні, так і за кордоном, в Сполучених Штатах, зокрема, і вживаються заходи для того, щоб максимально інтегрувати в нашу ПК партнерів. Партнерів з Європи, партнерів з Сполучених Штатів Америки. Це теж, в принципі, досягнення. Раніше ми тільки так казали це кілька словами, підписували меморандум, лозунг, і ми сподіваємося, будемо розраховувати, що це переросте в практичну площину. Ну, тобто співпраця українського ОПК з західним – це теж досягнення 23-го року. Дуже дякую вам за розмову. Військовий експерт Антон Міхненко був зараз з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.